Російська армія за 5 кілометрів від міста Куп'янськ на Харківщині важливого залізничного вузлового центру. Його штурмують з двох боків. На півдні армія РФ вже впритул наблизилась до річки Оскіл і намагається перейти її. Влада поспішно вивозить людей з лівого берега Оскола. Поки ще працюють переправи, які пробує знищити російська авіація. Тут вже немає ані світла, ані газу, немає води і зв'язку. Тим часом британська розвідка прогнозує, що у найближчі тижні армія Росії просунеться на цьому напрямку ще далі. Чи можлива повторна окупація Куп'янська і чи можливо ще попередити її? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Російські війська продовжують наступ на Куп'янському напрямку, що на Харківщині. Війська Росії наближаються до міста з двох боків – з півночі, з боку Синьківки, та з півдня, з боку Колісниківки. На карті аналітиків проєкту «Діпстейт» видно, що армія Росії приблизно за 5 кілометрів на північ від самого міста. Загострення тут відбувається вже протягом кількох тижнів. Ось ви бачите, як змінювалась лінія фронту поблизу Куп'янська за останній місяць – з 20 вересня. Сам Куп'янськ та населений пункт поруч, Куп'янськ-Вузлов, це важливі транспортні артерії. Тут проходять 5 залізничних гілок і кілька автотрас. Нині російська армія також продовжує атаки на східному березі річки Оскіл. Її мета тут, як кажуть аналітики, створити плацдарм на лівому березі річки, перейти її і закріпитися. Про те, що напередодні російські війська пробували захопити переправу через річку, заявили у Держприкордонслужбі. Прикордонники кажуть, що завадили російським військам це зробити і показують навіть відео боїв. Мовляв, знищили 3 танки та 8 бойових машин піхоти, а ще 6 БМП підбили. У головному управлінні розвідки 2 дні тому показали відео, як там кажуть, зачистки населеного пункту Кругляківка, якраз на березі річки Оскіл на півдні. Тут, за їхніми словами, вдалося відкинути російську армію, а шляхи її пересування замінувати. У ГУР кажуть, що ця операція тривала з 7 по 14 жовтня, хоча станом на зараз на карті Діпстейт ця ж сама Кругляківка вже знову напівзайнята силами РФ. Британська розвідка прогнозує нові просування російських сил на цьому відтинку фронту вже у найближчі тижні. Там заявляють, що армія РФ, цитую, в межах кількох сотень метрів від річки Оскіл, приблизно за 20 кілометрів на південь від міста Куп'янськ. І про поточну ситуацію на Куп'янському напрямку, а також про плани російської армії на Харківщині ми запитали також у командира батальйона ударних БПЛА «Ахілес» 92-ї бригади Юрія Федоренка. Він каже, що російські війська активізували роботу авіації для захоплення плацдарму на західному березі річки Оскіл. Давайте послухаємо. Противник на поточний момент активізував роботу своєї авіації за таким принципом, як свого часу це було в Авдіївці, чи як це було Мовчанську влітку. Застосування авіації є надзвичайно суттєвим. Як наслідок, противник буквально стирає з лиця землі лівобережну Куп'янщину. Звісно, по правому берегу наноситься постійно вогневе ураження за рахунок ворожої авіації. Для противника є принципово важливо виконати завдання, яке перед ним визначення російсько-окупаційними генералами. Це дійти до лівого берега річки Оскіл, закріпитися, зайняти плацдарм і нарощувати зусилля по розширенню, зокрема, з подальшим виходом на Куп'янськ-Вузловий. Саме так вбачається з того характеру дій, який зараз є на полі бою. Відповідно, під ці завдання противник залучив додаткові резерви. Це стосується і легкоброньованої, броньованої техніки, і додаткових груп, які пілотують безпілотники, додаткової артилерії та номенклатури боєприпасів, які вони можуть застосовувати в моменті, так, протягом одної доби. Як наслідок, противник за період часу мав певні тактичні успіхи на полі бою. Відповідно, в тому вузькому місці, де противнику вдалося просунутись, він почав бити, нарощуючи зусилля. Півтора тижні тому противник задіяв, на моїй пам'яті, це одна з найбільших була бронетанкових атак, яку нам вдавалося відбивати, 50 одиниць техніки. Зараз спостерігається рух просування штурми російських сил в більшій мірі з південної частини, тобто в напрямку Куп'янська-Вузлового, чи все ж з північної на місто Куп'янськ? Противник намагається діяти збалансовано на двох відтинках. Тобто просто десь йому вдалося досягти певних тактичних успіхів, а десь ці успіхи є зовсім не суттєвими. В противника стоїть чітке завдання – вийти повною мірою на лівобережний Оскіл, зайняти Куп'янськ-Вузловий. І це завдання в нього стоїть по меншій мірі десь в районі 3,5 місяців.
Тому, як ви бачите, для противника також тут точно не є легкою прогулянкою. Скільки лягло в наші поля, це для будь-якої іншої держави були б непоправними втратами, але не для Росії, тому що в них жива сила – це найдешевший ресурс, який є взагалі в війні. Зазначу, що місто Куп'янськ вже було окуповане на самому початку повномасштабного вторгнення. Через нього російська армія перекидала війська і вантажі з території Білгородської області Росії. У вересні 2022 року під час контрнаступу ЗСУ звільнили Куп'янськ і відкинули армію РФ далеко на схід за річку Оскіл. Влітку минулого року російські війська знову перейшли у наступ на Куп'янському напрямку, але воно просувалося повільно. Проте до осені цього року армії РФ вдалося підійти до Куп'янська на загрозливу відстань. З минулого тижня влада Харківщини посилила евакуацію з 4 громад – Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської та, власне, Куп'янської. У Борівській громаді оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Начальник Куп'янської військової міської адміністрації розповідає, що ситуація у громадах на лівому березі річки Оскіл критична. Тут немає світла, газу і водопостачання. Пошта, аптеки, лікарня, комунальні підприємства вже не працюють. У правобережній частині Куп'янська інфраструктура ще працює, але з кожним днем надавати всі послуги важче і важче. Доставляти гуманітарну допомогу теж майже неможливо, оскільки основні шляхи обстрілюють з FPV-дронів. З прифронтових населених пунктів евакуювали людей, доводиться на броньованих авто. За словами Беседіна, з Куп'янської громади за останній тиждень вивезли 800 людей. Ще більше 5 тисяч людей залишаються у громаді, майже 2 тисячі на лівому березі Осколу. Винуждені, тому що, ну-ка, виключить газ, телефон, воду, світ, все, як можна? Представляєте, я думав, що я ночі взагалі не переживу. Жили, не думали уїжджати, ну куди до такої уїжджати. І, а все одно прийшлося. Летять по жух через хату на переправу. Ми єлі спіли по переправу переїхати. Шлюз розбили. Було хорошо. Ну як хорошо? Относительно. Все платили, працювала аптека була, і поліклініка, і почта, і магазини кое-які відкривалися. Ну, обстріли були постійно. Ну, ми вже як все привикли. Ми все время вірили, що нас відстоять. От. А потім це ж газ, світ виключили, води немає. Зима підходить. От. Дрони все время літають. А це якщо політав, значить жди, що буде прильот. Ось це кошки в мене в домі. І от з тисячі цих звуків, да, вони все одно чують, які опасні. І вони тікають. Правило двох стін. Бо забиваються люди двох стін, сидять. Денис Попович, військовий аналітик, гість випуску «Свобода ранок». Вітаю вас. Добрий ранок. Пане Денисе, як ви оцінюєте зараз загрозу окупації Куп'янська? Ну, ворог наблизився до Куп'янська. Якщо ми подивимося на мапу, ми бачимо, що це відбулося з району Сінківки. То там таке напівколо утворюється на лівобережжі Осколу, де найближчий ворог підібрався до річища цієї річки Оскіл, південніше від Куп'янська. От зараз якраз ми бачимо. Дякую за мапу. І от тут видно ситуацію, яка зараз є. Тобто от ми бачимо річку Оскіл, ми бачимо, де ворог просувається. До Куп'янська він наблизився північніше і південніше. Там ситуація ще більш загрозлива з точки зору наближення до цієї річки. Зараз ми бачимо загрозу розрізання цього плацдарму на що Любережну на дві частини. Там є важлива траса Куп'янськ-Борова, і ворог, ми бачимо, фактично вже наблизився до Осколу, південніше від Куп'янська. Стосовно загрози окупації цього міста, ну тут, як завжди, 50 на 50. Тут зараз не можна прогнозувати, чи він буде окупований, Куп'янськ, чи не буде окупований. Зараз тут бої, але той факт, що зараз було ухвалено рішення щодо евакуації громад, які знаходяться під загрозою наступу Російської Федерації, це вірне рішення. Оскільки ми знаємо, яким чином ворог наступає. Він починає зносити місто, ну, міста, ті чи інші, які, скажімо так, зацікавлені в тому, щоб їх захопити кавами. А це є пряма загроза для мирних мешканців. Ну, загроза, як ми розуміємо, саме найбільше для лівобережної частини Куп'янська. А що в такому випадку, у випадку окупації Куп'янська, отримує російська армія?
Поясніть, будь ласка. Ну, вона отримує логістичний хаб, який раніше використовувався на початку широкомасштабного вторгнення для перекидання військ на північ Донеччини. Зараз, якщо місто буде захоплене, а відтак буде захоплене і станеться Куп'янськ-Кузловий, то знову ситуація повториться. Така, як вона була на початку широкомасштабного вторгнення. Ворог отримує можливості, додаткові можливості по логістиці для захоплення півночі Донецької області. Тобто все це вкладається в їхні наміри захопити Донецьку область. Тобто наступна загроза буде більшою для саме Вовчанська і цього напрямку, північного напрямку Харківщини, ні? Не Вовчанська. Вовчанським північніше знаходиться, трошки інший напрямок. Буде загроза для Слов'янська-Краматорська з точки зору логістики. Пане Денисе, в головному управлінні розвідки заявили про успішну операцію у Кругляківці, це південніше Куп'янська, так? І тривала ця операція тиждень, і під час неї нібито відбили і знищили цілий взвод російських військових, але вже наступного дня російська армія знову просунулася там, і ми бачимо на діпстейті, що російські військові там присутні, вони вийшли до річки Оскіл. Про що це свідчить? Що УГУР поспішно відзвітували про ці успіхи? Чи справді динаміка боїв там настільки висока? Ні, давайте ми знову мало подивимося для того, щоб розуміти, чому справа. Де Кругляківка, де вони просунулися. Вони трошки в стороні просунулися, і попри захоплення, попри звільнення Кругляківки з нашого боку, от давайте ми збільшимо цю мапу і подивимося, де знаходиться Кругляківка, де є просування ворога. Так, ворог просунувся фактично до берега річки Оскіл, але Кругляківка вона трошки в стороні. Але на мапі Діпстейту все-таки частина Кругляківки є окупованою. Невеличка частина, але є окупованою, і інша частина є у сірій зоні. Ну, так, безумовно, але ГУР прозвітував, а ми бачимо, що трошки нижче ворог проснувся до узбережжя річки Оскі. То що це означає? Що все-таки є загроза з тої сторони, так, просування на правий берег? Безумовно, от ми бачимо, зараз ворог фактично вже на березі цієї річки, і він утворює можливості для того, щоб далі просунутися за річку. Питання, чи вдасться, чи не вдасться, ми зараз у ворога дуже мало, скажімо так, зараз вдалих прикладів форсування великої водної прегради, перешкоди, вибачте. Але загроза така є. Але чи можливо це в нинішніх умовах? Адже все-таки цей виступ до річки Оскіл, він не такий великий. Інша частина Лівобережжя, вона все ще таки під контролем українських сил. Чи вони можуть ризикувати зараз і переправлятись на правий берег? Ну, ми бачимо приклад звіту ГУР щодо звільнення Кругляківки раз. А питання зрізання цього язика, так називаємо його, да? Це питання резерву. Чи вдасться це зробити нашим хлопцям, чи не вдасться, треба буде подивитися, наскільки нас для цього достатньо сил. Пане Денисе, якщо ще говорити про Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, про загрозу оточення цих міст, чи є сенс зараз, принаймні, з лівого берега будувати якісь укріплення, якщо їх там немає, можливо, вони там є? Чи все-таки українським військам в перспективі, якщо говорити про відхід, то краще відходити на лівий берег? Перепрошую, на правий берег. Капітальні укриття важко буде побудувати під вогнем, якщо їх там зараз нема. Була інформація, що якраз вони там є. Але ми бачимо, що ворог, очевидно, завдяки КАБам і завдяки механізованим штурмам і завдяки перевазі у живій силі йому вдається просуватися. Ну, передусім, це авіабомби. Тобто, для того, щоб побудувати такі укриття, щоб вони витримували удар авіабомб, це потрібно капітальне будівництво. А для того, щоб зробити капітальне будівництво під вогнем, ми розуміємо, наскільки це складно. А як ви бачите взагалі, яка б мала бути стратегія оборони зараз Куп'янська і Куп'янська-Вузлового? Я не роблю ніяких порад нашим військовим. Угу. Ще поговоримо про переправи. Це такий важливий момент, якщо ми говоримо в контексті Куп'янського напрямку, переправи через річку Оскіл. Ось влада, власне, поспішно вивозить людей з Лівобережжя, так, і наголошує на тому, що це важливо зробити зараз, поки переправи ще цілі, бо російська армія їх атакує. Якщо переправи знищать, чим це загрожує, так, і
загрози, як ми розуміємо, є не лише для цивільних, але й для військових. Військові з цього напрямку, з якими ми спілкувалися, вони наголошують на тому, що вони побоюються, що можуть бути заблокованими вони на цьому лівому березі. І, власне, піхота може опинитися в такому оточенні через те, що якщо у випадку, якщо переправи будуть знищені. Знищення переправи, воно насправді таке серйозне, і неможливо нічого зробити, неможливо вибудувати якусь тимчасову переправу, скажімо, в таких випадках. Якщо є можливість збудувати понтонний міст, то це можна зробити, але під вогнем. Давайте ми згадаємо ситуацію довкола, скажімо так, річки Сейм. Зворотню ситуацію. Коли росіяни будували переправи, їх бомбили. Наші вже. От зараз ситуація зворотня. Якщо ми будемо будувати переправи, їх будуть бомбити. Тепер уявіть собі, от літні люди, от ми їх бачили в попередньому сюжеті, із домашніми скарбами, з тваринами домашніми, із речами великої кількості. І от вони потрапляють на ситуацію, коли вони на понтонній переправі, і ворог бомбить цю понтонну переправу. Давайте ми уявимо цей ефект. І от вам буде відповідь на те, наскільки складно буде ситуація, коли цих понтонних переправ не буде. І не буде взагалі переправ через річку Оскіл, які б могли бути зручними для цивільних мешканців. Військові так. Військові, безумовно, опиняться в тій самій ситуації, але на превеликий жаль, військові трошки інша функція. І трошки інші, скажімо так, умови для роботи. Так от ми обережно висловимося. Скажіть ще, будь ласка, у червні цього року 3-я штурмова бригада заявляла про наміри російської армії просуватись у напрямку селища Борова. Це південніше Купінська, і, власне, зараз там теж триває евакуація з цих населених пунктів. Щодо цього населеного пункту, які загрози ви бачите? Чи є загроза так само окупації зараз? Ну, безумовно, вони є, але ми бачимо, що ворог атакує трошки в інших напрямках. Тобто Борова не є в пріоритеті? Ну, ми зараз бачимо, де він просувається. Він просувається на північ від Купинська і на південь. Тобто саме там у нього ми бачимо основний, скажімо так. Ну, знову ж таки, можна мало подивитися. Він зараз припинив, скажімо так, активні наступальні дії в бік Борова. Хоча це не означає, що він їх відбувався. Пане Денисе, 11 тисяч військових з Північної Кореї, які, як каже очільник ГУР Кирило Буданов, готуються воювати на боці Росії. Вони ж можуть прибути в тому числі і на Куп'янщину? Це посилить російську армію ще більше на цьому напрямку? Ну, вони можуть бути де завгодно. Вони можуть прибути на Харківщину, на Куп'янський напрямок. Вони можуть прибути і на Донецький напрямок, на Покровський. Якщо вони прибудуть всі разом, то так, безумовно, теоретично це підсилить наступальні дії ворога на тих напрямках, де вони там будуть. Але зараз сказати про те, яким чином, дуже важко, оскільки північно-корейські військовослужбовці, це там на конячку. Відомо, що туди прибувають представники сил спеціальних операцій. Ну, це відомо з зарубіжних джерел, в тому числі з джерел від південно-корейської розвідки. Чому це сили спеціальних операцій? Очевидно, тому що керівництво, військово-політичне керівництво Північної Кореї вважає, що це більш надійні міста. Якщо так, то в них є певні побоювання, що строковики північно-корейські будуть тікати. Тому, знову ж таки, на тлі всієї цієї інформації дуже важко оцінити можливості сил Північної Кореї. Пане Денисе, ви вже згадали про Курськ. Операція у Курській області, операція ЗСУ продовжується. І, власне, одним з очікуванням і цілей цієї операції було відтягування сил РФ зі східних напрямків в Україні, в тому числі і з Куп'янська. Але виходить так, що не дуже спрацювало, чи як? Якщо ми зараз бачимо посилення на Куп'янському напрямку. Ні, ну, з Харківського, скажімо так, напрямку, бо, на превеликий жаль, військові дії в Харківській області, вони не обмежуються Куп'янським напрямком. Там ще північ Харківщини. І географічно вона була ближче, ніж максимально близько від ситуації на Курській області. Частково було виконано ці проєкти стосовно відтягування військ російської армії, відтягування резервів. Бо десь взялися на 50 тисяч на Курщині. Але не з Куп'янського напрямку. Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, був гостем «Свобода. Ранок» маємо закінчувати.
Ми продовжуємо відстежувати ситуацію на Куп'янському напрямку і в районі. Стежте за новинами Радіо Свобода на нашому сайті та в соцмережах. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Мене звати Ірина Островська, це «Свобода ранок». До зустрічі.